Враховуючи останній тиждень і безпосередньо останню добу, захворюваність на ковід на Долинщині і безпосередньо на території Долинської ОТГ зросла. Враховуючи те, що ріст іде і рахуємо, що буде до кінця січня збільшуватись ріст захворюваності серед населення, я закликаю всіх в закладах громадського харчування, це стосується і закладів торгівлі, і транспорту, і закладів освіти. Всі люди повинні дотримуватись соціальної дистанції, а також носіння масок обов'язкове. Захворюваність на ковід триває вже 2 роки, і наші люди трошки стали безпечні. Одні перехворіли, інші вакцинувалися. І станом на тепер трошки розхолодилися і не дотримуються протиепідемічних вимог. Прохання всім виконувати протиепідемічні вимоги і дотримувати соціальні дистанції.